Тут навіть на прапорі є бійця кров, от, наскільки він, бачите, спалений, знівечений, але не скорений. Він все одно є прапор України і наша гордість. Цей прапор зберігають з 2014-го, розповідає засновниця громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Марина Українець. В 2014 році 128-ма бригада, саме вони захищали Луганськ і той край. І коли вже вони були повністю розбиті, виходили з Луганська, і наш волонтер Кисільов Сергій, який на той час він ще і був і медиком, і разом з хлопцями вони міняли 128-му бригаду і обмінялися ось такими прапорами. Марина Українець каже, не рахує, скільки стягів мають в організації, але планують облаштувати музей з такими експонатами. Звісно, для кожного бійця прапор – це святиня, це те, заради чого вони воюють, що вони захищають. Кожен раз вони, дивлячись на прапор, вони собі нагадують в першу чергу, чому вони там. Показує прапор, де бійці залишили свої підписи для волонтерів. На жаль, за цих 10 років дуже багато бійців, які залишили свої підписи на цьому прапорі, їх вже немає. Але в нас є можливість дивитись на їхні підписи, згадувати про них. Стяг, що на фото, пригадує Анатолій разом із двома іншими волонтерами громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» під обстрілами зняли із розбитої будівлі військово-цивільної адміністрації Авдіївки. На ньому ще осколок був, такий пошматований. Це було, розповідає, якраз рік тому. Разом із командою волонтерів відвозили допомогу в пункт незламності міста. Зараз, каже, той прапор виставили на аукціон, щоб допомогти військовим. Реалізувати і на ці кошти купити реп хлопцям на Покровський вже напрямок. Разом із національними військові передають волонтерам прапори військових частин. Понад 30 таких мають в громадській організації «Захист об'єднання волонтерів», каже медійниця Наталія Кошай. Один із них у 22-му передали оборонці Київщини. Це прапор з Макарівщини, це з-під Києва. Ми їм дуже активно допомагали, пересилали ліки. І в той час, як росіяни бомбили цю лікарню, там рятували наших захисників, військовослужбовців України. І саме тими препаратами, тими ліками, які передавали з Хмельницького. Анатолій говорить, у поїздки на передову беруть прапори із собою. Там військові їх підписують, а волонтери повертають закладам, які організували збори допомоги. Віддаємо і на садочки, і на школи віддаємо щоразу, бо нам допомагають. Доводилося віддавати прапори із підписами вже загиблих героїв, каже Анатолій. Ми віддавали дружинам загиблих на пам'ять, що там чоловік підписував його, ми той прапор віддавали. На початку 90-х на Хмельниччині було важко знайти синю та жовту тканину, не кажучи вже про готовий прапор, розповідає перший голова Народного руху України Хмельницької області Лев Бірюк. За його словами, стяги шили дружини рухівців. Перший синьо-жовтий встановили у березні 91-го у теперішньому сквері імені Шевченка. Тоді, каже, стяг піднімали тричі, бо вночі його зривали. Обком приказав міліції приїхати сюди, вони привезли сюди в вишку, зняли прапор, і старший лейтенант міліції Савченко взяв цей прапор, склав і вдома тримав його. І років 7-5 тому назад він позвонив нам і каже: «Хлопці, ви знаєте, що я зберіг оцей прапор?» Відтоді той прапор зберігається у Хмельницькій міській раді. Ми вивісили, тому що ми гордимося і сьогодні нашим прапором. Прапор – це символ єднання нації. Це символ єднання колективу, єднання на чому? На меті, на звичаях, на перемогах. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.